Чому саме сну? Тому що я вважаю, що це йде, як то кажуть, лідируючий взагалі університет, який є на Волинській області. В принципі, я вважаю, що кращих в цьому університету немає. Я наразі не пошкодувала, що я закінчила саме економічну спеціальність, тому що вона є якби такою рушійною силою наразі. І вона мені дуже допомагає в моїй професії, яка в мене зараз.